На Львівщині водій буса збив велосипедиста і втік. Відомо, що керманич двоколісного від отриманих травм загинув на місці події. Це сталося у Самборі на вулиці Шевченка. До розшуку втікача залучили оперативників кримінальної поліції, слідчих та екіпажі груп реагування патрульної поліції. Також використали записи з камер відеоспостереження. Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що наїзд було скоєно автомобілем «Мерседес Спринтер». Також було встановлено особу водія, 32-річного мешканця Закарпатської області. Невдовзі він був затриманий у селі Стрілки Самбірського району. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.